Дорогі друзі, я подивився ролик. Маленький фільм методичний, який я розробив 2 неділі тому. І дуже був здивований. Його передивилось замість 50 чоловік. Більше 250. В 5 разів більше. Значна кількість викладачів, вчителів, професорів, доцентів. Це більше всього моє мнення той фільм. Я... Без всяких претензій його записав, стихійно, навіть особливо і не готував. Я зрозумів, що така потреба є. І тому я хочу продовжити методичні рекомендації. Але перед тим, як почну, хочу показати дуже цікавий документ щодо звітування про роботу науково-педагогічних працівників. От Я тільки що його перечитав, скачав з інтернету. Він дуже цікавий. Головні його проблеми. Які постають перед викладачами вищого навчального закладу, це те, що потрібно, незважаючи на коронавірус, все ж таки займатись дистанційним навчанням і навіть вихованням розвитків студентів, обов'язково врахувати, виходячи з наявних навчальних ресурсів потреби студентів, обов'язково підтримати їх. Розробити гнучкі, комплексні заходи, які дають змогу в більш-меншій е, мірі виконати все ж таки навчальний план. А що для цього потрібно? Не тільки технологічно бути готовими для цього, а й методично. От давайте подивимось. Сьогодні, наприклад, я прочитав лекцію студента в 2 години, потім ви 2 години, потім ще 2 години, потім зв'язок з старостою. Вони все це спілкуються, розмовляють, оцінюють, і потім 3-4 години знову в інтернеті бібліотек доступу нема. Вони виконують. 10 годин в інтернеті 5. Днів. Чи не занадто? Як буде їх здоров'я психічне, фізичне? А багато з них працюють, а багато з них поїхали додому. Наприклад, сьогодні мені дзвінок Олег Михайлович, я в Луганській області. Вона працює зі мною в інтернеті. Я не можу вам передати курсу. ГУ». Кажу, чому? Я залишила комп'ютер в гуртожитку. Я говорю, добре, скажи тому, хто живе в гуртожитку, хай мені вийшли. Там нікого вже нема в моїй кімнаті. З її кімнати всі з'їхали. Я говорю, хоче ще, ще повтора місяця. Давай нову тему візьмемо. Скорочено, не можу, комп'ютера нема. Там вже чорновик на 90% зробили, але я з, з, з жодного разу ще не дивився цей, е, ц, цю курсову. Ви розумієте, я кажу, ну добре, приїдеш в кінці травня, на початку червня і здаш. Але діло не в цьому, це конкретна проблема, конкретне спілкування. Десь 10-15 хвилин ми розмовляли через Viber. Я хочу сказати інше: кожен з вас повинен розробити і оволодіти технологічно, технічно, обов'язково провідними засобами. Рамами, які можна використовувати. Але цього недостатньо. Недостатньо, якщо ви методично не підготувались. От якщо ви методично підготувались, то можна взяти два-три засоби, навіть тих примітивних, про які я вам розповів педагогіка 14 онлайн. Але є дуже добрі програми, які використовують. Я поспілкувався зі своїми друзями, вчителями, професорами, директорами шкіл. От більшість учителів шкіл одеських використовують не всі, використовують Zoom і Classroom. Classroom – це накопичення банк ідей, програм того, що вони робили, записали, скинули різних кліпів, книжок додаткової літератури. І так далі. і так далі. А онлайн використовують Zoom. Значна кількість моїх колег використовують Office 375, Skype, конференцію в Viber, конференцію в Telegram, WhatsApp, Hangouts. І я вважаю, що тут треба виконувати той комплекс, який подобається. Студентам. Я володію зараз 12 програмами. Але вони не потрібні, бо повторюють одна іншу. Скайп і Zoom одне і теж. Zoom трошки швидкіші. Viber, WhatsApp, Telegram одне і теж. Але електронну адресу потрібно мати. Офіс, Skype, Hangouts. Я не буду далі казати. Заміними всі дають можливість проводити відеоконференції. Наприклад, кафедра наша проходить в зумі, завідуючий кафедри, вказує нам номер, ми його набираємо, всі вже навчилися. Хоча значна кількість студентів, от у мене в двох групах, ми працюємо в але коли я скинув маленький відеоролик, записав студентам і розіслав у всі три групи, з якими працюю, передав завкафедру, кафедру. І от вже декілька неділь проводжу вже другий раз відкрите заняття. Там специфіка в хенгоус. Він довше і краще для мене. Там можна записати все, як і в зумі. І там тільки треба, щоб ви мені прислали. За півдня чи за пару годин свою електронну адресу, я її в конференцію вас записую як постійного працівника моїх практичних занять, і все. Але я полюбив те, що мені рекомендували класні керівники і вчителі одеських школ. Чому я на цьому настаю? Тому що коли мої студенти підуть в школу на практику, вони можуть використовувати досвід. Якщо вони зараз попрацюють в класрумі, ну. Торкнувся цього, покажу. Наприклад. Він зараз у мене є. Я вже не буду відкривати на комп'ютері, і він у мене є на, на смартфоні. Дивіться. От. Ну, Це програми, які у мене є на смартфоні. От я кожен день включаю Classroom. Бачите три групи. От в одній групі вже. Навіть зареєструвались ті, хто будуть у мене через місяць із 10. Чоловік три. Ось друга група. Це соціальні працівники. Їх 10 чоловік. Працює, правда, тільки 70%. Не можу дозвонитись до трьох. Вже роблю. І ось історики. Тепер показую, як відкривається ця кімната. Це треба робити на комп'ютері. але навіть на смартфоні все це є. О, дивіться. Раз. Оце група. Тут є шифр. Я всім дам 20. І кожен. Через цей пароль постійно працюю, можна розміщати тут матеріал. Ну, в першу чергу, розміщаю для них я. Почнемо. От дивіться, 24 квітня. Нажимаю. Це я їм записав свою лекцію. Не обов'язково, що ви проводили. Це практичне заняття. Я показую, як я працюю. Далі, дивіться, 24-го. О, ви бачите, в Хенгоус ми провели практично півтори години. І все записали. І кожен може, нажавши кнопочку, себе подивитись. В одній групі не спрацювало. Я сказав: зробіть скріншоти. Просто зробіть для відліку, але у мене є свідки, самі вони. Вони виконали всі завдання і вже вислали маленькі завдання. В цьому документі обов'язково підкреслено: ми не можемо перегружати наших студентів. Це обов'язково. Ідемо далі. Це все в цій програмі маленькій. Далі, от дивіться, новий матеріал теж перед лекцією я їм записав. Маленький матеріал кожних 2-3 дні. Раніше я розміщав це в вайбері і можна розміщати. В одній групі і зараз розміщаю от ті заочники, що приїжджають краще, не ускладнює їм життя. Їм так подобається. Вони живуть із 10, 8 чоловік в селах Одеської області. У них не у декого де нема комп'ютера, є тільки о, о, от вайбер, ватсап, телеграм і так далі. Так що одна з цих програм працює, і там все є. І там випад, е, виконує е, пам'ять. І банк пам'яті виконує, їх вайбер. Але я кажу, він півроку тримає Телеграм, тримає рік, можна знайти матеріали. А в класрумі я можу: це 10 років весь матеріал під паролем, куди можу пускати, кого захочу, і перевіряючого, і нову групу студентів накопив, і всі тут, і методички. Хоча обов'язково. Для кожної групи створюю спеціальний клас. Далі йдемо. О, лекція. Новий матеріал 15-та, додаткова. Бачите, я їм даю це історики Тофляр. Педагогіка майбутнього був такий журналіст. Я їм багато даю додатковий матеріал. Їм це подобається. Щоб не подобалося, я б не скинув. Це додатковий матеріал. Це видатний американський журналіст, який написав 300 статей, а потім став одним із професорів, який розроблював футурологію, науку про майбутнє. Це свого рівня така наука, пов'язана з політологією, соціологією, про те, як розвивається ну, суспільство. Далі дивіться. Ось це все один класрум покажу, один кабінет. От, Новий матеріал для перегляду. Дивіться. Серце отдане людям фільм про Григорія Скавраду. Хто хоче дивиться, а хто не дивиться. Далі, закриваю. Це все в групі. Контрольні. Вони вже написали і відповіли. Зараз готую по другому модулю. Ви бачите, так працюють вчителі одеських шкіл. Мені сподобався крафшум. Це одна з двох-трьох головних програм, які я навчився і навчу студентів. Ну, бачите, це вони працюють. Це староста допомагає мені скинути і так далі матеріал. Дивіться програма виховання. Це буде у них в вересні, навіть сюди я скинув. А ось я до цього на Viber кожної неділі їм матеріал даю. А от дивіться, підручники і к практичним заняттям. Двохнедільної давнини тут є матеріал. І так повторюю: це рум. Три групи. Скільки у вас груп, тільки створюєте кабінетів. Закриваю. Але для живого спілкування ви вибираєте щось одне. Це друга програма. Першою програмою повинен бути або Zoom, або Офіс. Або Hanghold, або Skype. Або, якщо володієте, там трошки розібратись, треба. Viber, відеоконференція і так далі. Все. От одну з тих чотирьох програм вибираєте одну, за допомогою якої проводите практичні заняття і записуєте в кожній програмі можна провести запис. Ну, не зможете так хоча б скріншоти зробити. Обов'язково електронна адреса. Обов'язково чи Viber, чи WhatsApp, чи Telegram, чи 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 Но це все уже одного рівня. Скоріше, приємніше, і так далі. І так далі, і так далі. Але все це спрацює, ще раз підкреслюю, який би ви комплекс не вибрали. Якщо у вас є ваш курс лекцій, ваша програма, Спеціальні у мене є декілька сотень статей для студентів для рецензій, теми рефератів, контрольно-модульні роботи, коли тести і низка методичних методичок, розробок для кожної лекції і для кожного практичного. А вислати можна. Навіть через вайбер. Отримати відповідь через адресу. У багатьох школах сільських, в яких нічого нема, я вам, за допомогою двох програм навчаються мої двоюрідні онуки. Кожен день їм смс-кою висилає вчителька. Завдання. Вони його пишуть від руки. Потім фотографують Висилають. відсилають. Я запитав у вчительки сільської школи, а ви встигаєте дивитись програми. Вона каже, у половини дітей, школа невеличка, 120 чоловік. Кажу, у половини дітей навіть нема телебачення. Хоча ми поряд на окраїні районного центру нема телебачення, нема інтернету, але навіть ці вчителі. Це визиває високу повагу, досягають того, чого вони хочуть. Дякую за увагу. Щастива, здоров'я вам. Якщо щось я не так сказав, вибачте, це моє міні. Всього.